В ефірі новини у студії Олександр Білов. Вітаю. Сьогодні у випуску дивіться. Обшук в Криму. У чому підозрюють активістку Українського культурного центру? Акція під Кабміном. Що вимагали родичі жертв політичних репресій Кремля? Іловайська трагедія. У Києві вшанували пам'ять загиблих захисників України. Окупанти провели на анексованому півострові черговий обшук. Зранку силовики прийшли в будинок активістки Українського культурного центру в Криму Ольги Павленко. Її підозрюють в причетності до забороненого в Росії правого сектору. Наразі жінка з адвокатом перебувають на допиті в так званому слідчому комітеті. У 6:30 ранку до квартири активістки Українського культурного центру в Криму Ольги Павленко постукали окупаційні силовики. Сказали, відкрити двері до техслужби, ви заливаєте сусідів, ви вже до третього етажа всіх протопили. К цьому часу яким-то чудесним образом був відключений телефон, тобто дозвонитися ні до кого можливості не було. Єдине, от по WhatsApp вдалося зв'язатися з адвокатом і сказати йому, що... Не дочекавшись відкриття дверей, силовики спробували їх виламати. І тільки після цього зізналися жінці, хто вони. І пояснили, у них є постанова на обшук. Відкрила двері і сказала, що буде адвокат. Вони, у них, як завжди, їхні два свідчителя, штатні, да, поняті. От, как бы фамилии все я записала, документи мені не предоставили. Силовики увійшли в квартиру і приступили до обшуку лише після приїзду адвоката Ольги. Ну, достатньо, скажімо так, спокійно, тобто вони там принципіально, це вже коли я щось не то сказала, вони просто почали все от розширювати. Обшук тривав 3 години, у жінки вилучили телефон, електронні носії та зошити з записами. Ольгу Павленко і її сім'ю підозрюють в причетності до забороненої в Росії організації «Правий сектор». Вони сказали, що мені необхідно буде проїхати в слідчий комітет для дачі показань. Значит, некая группа террористическая, украинская, готовила здесь покушение на убийство некого человека. І мене підозрюють в зв'язках з цією групою. Українські правозахисники вважають, що обшук у Павленко провели насправді через її участь в діяльності Українського культурного центру в Криму. Його учасники дотримуються проукраїнської позиції, а також випускають газету «Кримський терен» українською мовою. Ми вважаємо, як правозахисники, що це зв'язано на самом деле з активністю Українського культурного центру. І з тим, що українські активісти проводять мирні просвітницькі акції для підтримки українського язика, української культури в Криму. Сама Ольга теж погоджується із цим. В першу чергу я пов'язую то з своєю активною позицією громадською, що я займаю якусь позицію, яка цієї владі і цьому режиму не подобається. І їм би хотілося, щоб таких людей тут не було на території Криму. У 2017-му один із лідерів Українського культурного центру був змушений покинути півострів через тиск. А в квітні цього року саму Ольгу Павленко та іншу активістку Альону Попову викликали на так звану бесіду про діяльність їх організації. Оксана Гуцул, новини ЮАКрим. Дистрофія, анемія, гіпоксія. Так свій стан описує голодуючий Олег Сенцов в листі українському продюсеру Ганні Паленчук. Вона зараз працює над постановою п'єси українського режисера «Номери». За її словами, це відповідь на лист, який вона відправила 17 серпня. В цьому листі він мені відповів, що якщо я хочу знати про його стан здоров'я, щоб я загуглила гіпоксія, анемія та дистрофія. Він так відсканований, що не видно, якою датою Олег написав мені цього листа. Але мені здається, що там написано, що це 21-ше. 107 кроків голодування. У Празі провели акцію на підтримку Сенцова і всіх політв'язнів. Тихий протест пройшов біля стін посольства Росії. Тривав він 107 хвилин. Стільки днів голодує Олег Сенцов. Учасники пронесли портрети українського режисера уздовж кварталу російської дипломатичної місії і передали фотографії до посольства. Я горда, бо тут багато чехів. І горда на свою Україну. Слава Україні! Хочу, щоб він жив, щоб Олег жив.
Близько години родичі жертв російських репресій мітингували під будівлею Кабінету міністрів. Вимога всіх була одна – внести законопроект про військові злочини на розгляд до Верховної Ради. Як пройшла акція і чи вийшов хтось із чиновників до людей, знає Руслан Халапов. У мене були розбиті всі пальці на обох руках. Я не міг ходити кілька днів. Правозахисниця Олександра Матвійчук зачитує уривки з оповідань колишніх військовополонених. Кудрак порізали тих дівчат ножом. Точно знаю порізок шиї, але, мабуть, ще були порізи на спині. Більше точно я не можу описати. Мені це розказала сама Н. І от таких свідчень у нас ціла база. Ми просто вимагаємо від уряду внести закон про воєнних злочинців в парламент. З такою вимогою біля будівлі Кабінету міністрів зібралися родичі жертв репресій на Донбасі і в окупованому Криму. Ми, в першу чергу, звичайно, як родичі політв'язнів, зацікавлені в тому, аби у нас були способи покарати людей, які знущалися над нашими рідними. Тому що, да, звичайно, ті виконавці в масках, які це робили, звичайно, що їх дуже важко ідентифікувати. Але їх босів ми знаємо. Але ті, хто фабрикував справу, ФСБшники, да, і слідчі органи, і судді, ми знаємо, у нас ці прізвища є. Ми їх також можемо притягати до відповідальності. На п'ятому році російської агресії в українському законодавстві досі немає норм для кваліфікації військових злочинів, каже правозахисниця Олександра Матвійчук. Викрадення, катування, то, що на сході, не кваліфікуються належним чином, і це має цілу низку правових наслідків. От, грубо кажучи, вони всі в своїй сукупності можуть привести до безкарності, до того, що люди, воєнні злочинці, які вчинили, уникнуть від покарання. Якщо буде підстава кваліфікувати їх, те, що відбувається, як міжнародні злочини, це дозволить тих осіб, які по них проходять, переслідувати без терміну давності. Розроблений правозахисниками законопроект знаходиться на розгляді уряду вже рік. Сама акція тривала близько години. За весь цей час з Кабінету міністрів до активістів ніхто не вийшов. Ми намагалися додзвонитися до прес-служби Кабміну для отримання коментаря, але на наші дзвінки так і не відповіли. Руслан Халапов, Олена Земляна, новини UA Крим. В Україні сьогодні згадують бійців, загиблих в боях на Донбасі. Вшанувати пам'ять прийшли до оновленої стіни пам'яті біля Михайлівського собору в Києві. З собою принесли портрети загиблих і квіти соняшника. Згадали полеглих хвилиною мовчання. Рівно 4 роки тому українська армія опинилася в оточенні. 29 серпня противник дозволив українцям відступати, пообіцявши зелений коридор. Коли армійці колоною виходили з міста, по них відкрили вогонь. У Іловайському котлі загинула найбільша кількість українських військових і добровільців – 366 осіб. Понад 400 були поранені, 128 потрапили в полон, ще 84 зникли безвісти. Тяжко, тяжко без сина, щоб поскоріше закінчилася війна, щоб не гинули вже діти. Це важко дуже переживати знову і знову, кожного року. Кажуть, пам'ять лікує, але вона не лікує. Час лікує. Не лікує, на жаль. Фільм «Донбас» Сергія Лузниці претендуватиме на премію «Оскар» від України в номінації «Кращий фільм іноземною мовою». Претендента визначив Національний оскарівський комітет таємним голосуванням. Стрічка «Донбас» заснована на реальних подіях. Розповідає про військові дії на сході України і людей, які змушені жити у військових умовах. У відборі брали участь 6 фільмів. Рішення не було одноголосним, але ми дійшли згоди, якою я дуже задоволений. Це картина, яка була представлена в конкурсі «Особливий погляд» Каннського кінофестивалю і отримала в ньому приз за кращу режисуру. Це картина, яка отримала масу позитивних відгуків в спеціалізованій пресі по обидві сторони Атлантики. На цьому я прощаюся з вами. У студії був Олександр Білов. Дивіться нас по буднях і підписуйтесь на UA Крим Фейсбук. О 20:40 зустрічайте у цій студії Мідата Халілова з випуском новин кримсько-татарською. Гарного вечора!